Росіяни продовжують атакувати позиції українських захисників. Від початку доби відбулося 85 бойових зіткнень, інформують у Генштабі. На Харківському напрямку окупанти штурмують оборонні рубежі наших підрозділів поблизу Вовчанська. Також ворог намагається просунутися на турецькому напрямку, втім безуспішно. 25 штурмових дій окупанти здійснили на Покровському напрямку. Сили оборони стримують противника. На Курахівському напрямку росіяни атакували 11 разів. 9 спроб просунутися відбито. З нами на прямому зв'язку Володимир Назаренко, Сонечко, позивний начальник розвідки артилерії 4-ї бригади «Рубіж», капітан Нацгвардії. Володимире, вітаємо вас. Добрий вечір, студія. Добрий вечір, телеглядачі. Дякую за можливість долучитися до вашого ефіру. Ну, давайте почнемо зі збору. Є збір для вашого підрозділу, для розвідки. На що конкретно, розповідайте? Дуже вам велика подяка, що анонсуєте цей збір. І ще більша подяка кожному українцю, який підтримує сили оборони, зокрема і нашу бригаду, і інші підрозділи. Дійсно, мої побратими, які в ці години, в ці дні виконують задачі, особливо на нулі, зокрема і підрозділи розвідки. Це хлопці, які виконують одні з найбільш небезпечних задач, тому що це є спеціальні задачі, задачі швидкого реагування, надзвичайно різного спектру. І хлопці потребують найбільшого обладнання. Ми розуміємо, що в умовах ситуації, яка надзвичайно складна, в умовах гарної видимості, довгої тривалості світлового дня і гарних погодних умов для використання БПЛА різного роду, противник намагається використати ці умови, він має надзвичайно велику кількість ресурсів. І для того, щоб захистити моїх побратимів і загалом сили оборони, треба робити ворога сліпим. І саме система радіоелектронних перешкод – це те, що від'єднує сигнал від коптера, від пульта, тобто від'єднує зв'язок від пульта до коптера, і ворог певним чином не може застосовувати так чи інакше в деякій мірі засобом БПЛА проти сил оборони. Тому цей збір важливий для наших побратимів, для моїх побратимів, для нашої бригади, рубіж 4-ї бригади Національної гвардії. Ну, давайте теж скажемо, що ми не просто анонсуємо цей збір, а заохочуємо до участі. Код QR на екрані, знизу номер карти. І пам'ятайте, що малих донатів не буває, просто не існує. Кожна копійка, кожна гривня тут важлива. Поки ми з Володимиром говоримо, шановна аудиторія, ви знаєте, що робити. Як я вже сказав, код, номер, все до ваших послуг. Поговоримо про поточну ситуацію на вашому напрямку, те, що зараз там відбувається, як минають останні дні. Загалом підрозділи бригади виконують задачі на сході, на деяких напрямках. Це і Сіверський, і Лиманський напрямок, і Північ. Ситуація, повторюсь, доволі складна у зв'язку з тим, що доволі ускладнена логістика. Бійці, піхотинці, над ними кружляє величезна хмара, туча БПЛА. Ворог веде, намагається вести прицільний вогонь з мінометів, з артилерії, з інших вогневих засобів, застосовує техніку. Загалом противник намагається реалізувати перевагу в кількості живої сили. І фактично це дії малими групами до відділення з використанням високої рослинності, з використанням артпідготовки перед будь-якими діями. І це по всьому фронту, по всьому сходу ворог пробує штурмувати, пробує просуватися. В більшості випадків, і це підтверджує зведення Генерального штабу, ворог несе величезні втрати, тисячні втрати щодня, але, на жаль, цього недостатньо для того, щоб знищувати боєздатність ворожих підрозділів. Хоча певним чином підрозділи, справжні герої сил оборони, роблять все можливе для того, щоб максимально не давати успіху ворогу. До слова, чи бачите ви зміну в їхній тактиці? Певним чином є, вона, ворог вчиться на своїх помилках, це треба розуміти. Він як і використовує ті ресурси, ті засоби, які у нього накопичилися з часів існування Радянської імперії, так і намагається вдосконалювати. Ну, зокрема, надзвичайно активно використовує коптери зі скидами. Почав вже кілька місяців назад, якщо не півроку, використовувати коптери аграрні, які можуть нести величезні великі кількості. На жаль, з'являються новини, що
використовують знову ж таки коптери зі скидами, і це вже зв'язок, не радіозв'язок, не на певних частотах, а пробує навіть проводний зв'язок на якихось там мідних чи там засобах, дротах використовувати, тестує такі технології, тестує на жаль, знову ж таки використовує технології радіоелектронних перешкод, і все це є так. Певна зміна тактики. Загалом, в більшості випадків, в умовах, повторюсь, великої трави, великої рослинності, намагається і маскуватися, і просуватися великою кількістю малих груп до відділення. Тобто, якщо там, наприклад, рік назад, чи там осінній, зимовий, весняний період, ворог в більшості використовував легку броньовану, важку броньовану техніку, то зараз це велика кількість особового складу. На жаль, велика Росія, великий окупант, у них ваняк оцих от мобіків, контрактників, величезна кількість. На жаль, у них велика можливість з мобілізаційним ресурсом, але сподіваюся, рано чи пізно вона зайдеться, і рано чи пізно окупант почне відчувати на своїй території, загалом в своїй державі, ту шалену кількість втрачених їхніх бійців сотнями тисяч, якщо я не помиляюся, по зведенням Генерального штабу з початку повномасштабного вторгнення ворог втратив більше ніж 600 тисяч своїх цих от злочинців і негідників. Ну, тут, я думаю, є опція, є можливість допомогти їм відчути те, про що ви сказали, на своїй території, зокрема, підтримуючи той збір, який ми маємо зараз на екрані. Ще раз до цього заохочуємо нашу аудиторію. Все дуже просто, наводите камеру на екран, там код, або в спосіб класичний, вводячи номер карти, цей збір триває. Ось інтери військові пишуть про те, що Росія розконсервовує танки, але ну для канібалізації, тобто вони беруть запчастини звідти, поновлюють ушкоджені, але темпи дуже сильно падають. Ви бачите ось те, що танків у них стає менше? Вони менше певним чином використовують техніку. Я не хочу, щоб це була якась справа. В більшості вони використовують малі групи до відділення, намагаючись використати погодні умови. Але проблема танків в тому, що це в більшості випадків вогневі засоби, які ведуть вогонь з закритих вогневих позицій, не прямою наводкою, або напівпрямою наводкою. Тобто це більше як гармати використовуються, і вони активно використовують власне величезну кількість боєприпасів, так як вони використовують в принципі і міномети там 1937 року або 1938 року, і використовуються навіть такі кулемети, які як Максим тощо. Тому небезпека танків, що це засіб, який може швидко відстріляти велику кількість там барабан 21 снаряд, боєприпасів і покинути вогневу позицію, вести турбуючий вогонь. Певним чином є плюс в тому, що це не прицільний, але це все ж таки вогонь, який по логістичним шляхам, по позиціям, який, на жаль, руйнує, який, на жаль, ну, коли величезна кількість боєприпасів і ними бомбардуються, на жаль, є ризик, він завжди лишається попри укріплення, попри інженерне облаштування, попри маскування, для сил оборони лишається цей ризик, коли ведеться вогонь, в тому числі статків. Тому в сучасній війні танк – це дуже велика грізна машина, але в умовах насиченості протитанкових засобів, в умовах насиченості мінних полів, мінних загороджень, це в більшості гармата на колесах, яка на великій дистанції може вести напівприцільний вогонь або фактично артилерійський вогонь. Спасибі вам, Володимире. Володимир Назаренко, позивний «Сонечко», начальник розвідки артилерії 4-ї бригади «Рубіж», капітан Нацгвардії. Дякуємо нашим глядачам. Вдалося для цього підрозділу зібрати 40 тисяч гривень, але ще можна долучатися. В Ютубі відмотуєте і або QR-код, або за номером карти. Немає малих донатів. Я кожен раз на цьому наголошую. Разом ми сила.